Богдан – музикант революції. З 2014 року піаніст-екстреміст їздить Україною, несе музику людям. Грав на Майдані та продовжує свої концерти для всіх. Каже, має мрію – підняти масову культуру українців. Війна на Востокі почалася з-за низького рівня культури. Тільки в такій ситуації може виникнути распрі на почві язика. Тобто недостатній рівень культури, і все, людям можна все, що угодно нав'язати, і вони вірять. Класична музика прекрасна, її має чути кожен скрізь, впевнений Богдан. Саме тому грає не в концертних залах, а просто небо та у так званих місцях громадського користування. Музичний куточок на Дніпровському міському вокзалі – початок нового проєкту. Богдан готовий створити такі в усіх містах України. Дуже багато інструментів в Європі, в столицях – це Прага, Нью-Йорк, Лос-Анджелес, Париж. Там везде на вокзалах стоять інструменти. І всі бажаючі можуть підходити і грати. Тобто це повністю, ну, ці інструменти доступні. Вот. І тому цю ідею ми вирішили реалізувати в Дніпрі. Піаніно знайшов та подарував Дніпровському вокзалу власний музикант. У перший день концерт для присутніх від нього. Далі грати зможе хто захоче, підіймаючи настрій присутнім. Адже тут часто чекають потягів подовго. Гучна, правда, без музики. Мурашки по кожі. Чесно, красиво під парень грає. Мені ще чекати до 12 ночі. Так що приємно слухати. Тим більше парень грає душу свою. Адміністрація вокзалу, можливо, перенесе інструмент у кімнату очікування підвищеного комфорту, звісно, з вільним доступом для всіх, аби музика не перебувала оголошення маршрутів. Та поки жодного зауваження пасажири не зробили, лише слухають та аплодують. Але в Тиноварова Андрій Райський, новини 9 каналу.